Німецькі спецслужби попередили масштабний теракт, який терористи Ісламської держави планували скоїти на музичному фестивалі. Для цієї атаки до ФРН мали прибути три групи злочинців. Організатори нападу – подружжя з Німеччини, яке у 2015 році переїхало до Сирії та долучилося до терористичного угруповання. Відтоді вони шукали у Німеччині жінок, готових вийти заміж за потенційних терористів. Це відкрило б останнім шлях до Європи. Втім, одна з ймовірних кандидаток, як виявилося, працювала на Федеральне відомство з охорони Конституції. Вона сповістила правоохоронців, і плани терористів зірвалися. Торік через послаблення самої ісламської держави подружжя організаторів здалося курдській власті та досі перебуває під арештом на півночі Сирії.